4 порушення режиму тиші зафіксовано на Донбасі протягом доби. Біля Авдіївки ворог стріляв із ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А над Луганщиною пролетів ворожий безпілотник. У штабі запевнили, бойових втрат серед українських військовиків немає. Ситуацію на передовій огляне Ігор Левинок. Навіть ні в кого сумнівів не виникло, що там хочу додому, втомився. Всі в абсолютно бойовому перепіднятому настрої. Передова під Горлівкою – нині одне з найгарячіших місць на фронті. Чи не щодня українські солдати мусять відбуватися від ворожих атак. Починається все прозаїчно. Тишу порушують поодинокі постріли. Спочатку свистять ворожі кулі, а потім летять міни. Ворог як порушував мінські домовленості, режим припинення вогню, так і продовжує це робити. Тобто ми спостерігаємо застосування заборонених мінськими домовленостями мінометів, дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2, які взагалі заборонені в Україні, вони відсутні. І єдина країна, звідки вони можуть у нас з'явитися, це Російська Федерація, яка досі використовує їх. Армійці кажуть, часто супротивник відкриває вогонь із житлових кварталів Горлівки. Це той момент, коли стріляти у відповідь не можна не тільки відповідно до усіх угод, а ще й за моральними нормами. Це от якраз окраїна Горлівки, там, де їх у них між шахтою та Горлівкою, якраз звідти десь і працюють. Тобто, якщо, наприклад, якщо би навіть, наприклад, наші давали відповідь, там невелика похибка, вже попали би по житловим будинкам. А це навіщо? В окопах нас супроводжує Микола на псевдо «Вікінг». Микола – історик, а ще музикант. 25 років, перша ротація на фронті. Каже, пішов захищати Україну, бо набридло стояти осторонь. Адже новітня історія нашої держави нині відбувається тут, на Донбасі. Ця війна це теж історія. Це теж наслідок якоїсь помилки, яка в майбутньому приведе до наступних помилок. І щоб ці помилки не були фатальними, нам потрібно знати, як воно було колись. Там, у мирній Україні, Микола мріє колись стати професійним музикантом. Хоче писати і співати пісні з історичним контекстом. Весні засмальцьовані руки, а м'язи тверді, наче дугу. На білій, як день, вишиванці, лишить український тризуб. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер».